Вітаю вас! З вами телепрограма «Тиждень Енерго». Аби не залишитися взимку у суцільному холоді і темряві, ми маємо вже сьогодні усім миром подбати про оптимальне використання електроенергії. Власне, цій темі і було присвячене спільне засідання керівників промислових підприємств нашого краю, представників влади, а також енергетиків, яке відбулося на базі Дунаєвецького району електромереж. Останні місяці минулого року знову перенесли українців у 90-ті. Хтось просто пригадав вечірні посиденьки при свічках, а для когось, хто народився вже у 3-му тисячолітті, вимкнення електроенергії стали сюрпризом, для більшості неприємним. Та якщо для побутових споживачів такі години без світла були просто періодом дискомфорту, то для об'єктів життєзабезпечення та промислових підприємств це неабияка проблема. Від перших залежить комфортність нашого життя, а нерідко й саме життя, а другі мають жорсткі зобов'язання перед своїми замовниками і мусять дотримуватися графіку виробництва. Отож, міскувати є над чим. Дунаєвецький РЕМ був обраний місцем проведення наради не випадково, адже тутешні працівники, як і весь персонал компанії, накопичили вже немалий досвід у вирішенні таких проблем. Та й саме приміщення РЕМу обладнане засобами телеметричного зв'язку, що може відчутно збільшити аудиторію слухачів. Відкриваючи нараду, голова облдержадміністрації Михайло Загородний наголосив. Я радий, що таке підприємство є, і завдячуючи Олександру Леонідовичу Шпаку, який, я знаю, нас також зараз бачить і з нами на зв'язку в онлайн-режимі, ну і всьому керівництву обленерго і тих РЕМів. Я не знаю, РЕМи в нас присутні тільки ті, в яких ми були, чи є більше, тільки ті, що ми були. Я думаю, що ми сьогодні побудуємо свою роботу в такому швидкому, але ефективному режимі для того, щоб обговорити і висловити свої думки з приводу покращення співпраці і забезпечення ефективних енергозберігаючих технологій на теренах Хмельниччини. Справді, генеральний директор Хмельницького обленерго навіть у відпустці не забуває тримати руку на пульсі компанії. Отож, знайшов можливість взяти участь в роботі наради по скайпу. Привітавши учасників зібрання, він коротко охарактеризував ситуацію, що склалася сьогодні в царині вітчизняної енергетики. З одного боку, це дефіцит твердого палива. Зв'язку з тим, що поки важко прогнозувати події на сході, сьогодні накопичено лише 1 400 000 тонн вугілля, коли в інші роки у нас накопили більше 2,5 мільйона, біля 3 мільйонів тонн вугілля. З іншого боку, висока енергозалежність вітчизняної промисловості. На цьому наголосив перший заступник генерального директора Хмельницького обленерго Олег Козачук. От основна проблема України, одна з основних, крім війни, напевно, що це те, що Україна споживає дуже багато енергоресурсів. В середньому в Україні 265 кВт на метр квадратний споживається, в світі орієнтовно від 90 до 120. Щоб зменшити рахунок за електричну, теплову енергію, за воду, ви її повинні менше споживати. Це теза номер один. А яким чином їх менше споживати? Впроваджуючи енергоефективні, енергозберігаючі технології. Відповідно, зменшення споживання. І другий крок – це споживання електроенергії, якщо ми тут на теренах обленерго, саме в нічний час. Це дає декілька корисних моментів. По-перше, в нічний час для промислових підприємств електроенергія дешевша в 4 рази, ніж в день. Щоправда, така рекомендація енергетиків про перехід на нічний графік роботи не всім припала до душі. Мовляв, біоритми людського організму розраховані на денну трудову активність, отже вночі продуктивність праці невисока. Ніхто не буде вам вночі працювати. Продуктивність праці вночі в 3-4 рази нижча. А коло станків, коло універсальних станків, вона взагалі мізерна.
Втім, і за кордоном, та й у нас в Україні вже є немало прикладів ефективного переходу підприємств на нічний графік роботи. Тим більше, що саме в нічний час вимкнень електроенергії не передбачається. Отож, в разі перенесення акцентів на ніч, підприємства вб'ють відразу двох зайців і отримають можливість безперебійно працювати і суттєво зекономлять на енерговитратах. Усім іншим доведеться вписуватись у графік вимкнень, який буде розроблено для кожного регіону та району. Аби пройти пору пікових навантажень з якнайменшими втратами, власне і проводяться такі зібрання енергопостачальників із енергоспоживачами. Сьогодні ми пройдемося по тих режимних заходах, які можуть вводитися. Ви знаєте, і ви вводите, це є графіки обмеження споживання електроенергії. Це вводиться 25, не менше 25% від тої кількості електроенергії, яку споживає так називаємо група промисловості. І це складає порядка 500 тисяч кВт-годин. Друге є графіки обмеження електричної енергії по потужності. Це також 25% від того навантаження, яке несе група промисловість. І складає порядка 25 мегаватт. Усі соціально важливі об'єкти, а саме лікарні, житлово-комунальні підприємства, підприємства, що відповідають за екологічний стан, відповідно до розроблених графіків, не відключатимуть. Окрім того, кожне підприємство має завчасно подати інформацію про свої аварійно-технологічні лінії, які також потребують безперебійного живлення. Їх теж не будуть знеструмлювати. Але цих табу вдасться дотримуватись лише за тієї умови, що область, район або місто не споживатимуть у пікові години енергії понад встановлені ліміти. Якщо ж через надмірне споживання виникне загроза розбалансування системи, то тоді в аварійному порядку будуть вимикати все без винятку. Якщо неефективно графіки аварійних відключень, вводяться так називані спецграфіки аварійних відключень. Спецграфіки аварійних відключень – це вимикаються лінії 110 без всяких попереджень і лінії 35, що було в грудні місяці два рази, нас покнулись обленерго. І ті райони, хто підприємства попадали, це Хмельницький район, Волочиський район, Кам'янець-Подільський район, вони знають, що райони їхні просто знеструмлювалися до нуля. І в цьому випадку і попадали лікарні, і каналізаційні станції, і насосні станції. І разом з тим ті підприємства, на яких працювали люди, де працювали за станками, чи інших місцях, де повністю знеструмлювалася напруга і ставала темні. Це все доказує то, що можуть складатися аварійні ситуації на новини, що треба відключати. Але разом з тим, що не виконуються попередні режимні заходи, про які я сказав. Крім того, негативно впливатимуть на стосунки споживачів з енергоринком і на своєчасні платежі за використану енергію. Аби запобігти такій ситуації, наголошують енергетики, обом сторонам потрібно дотримуватися взятих зобов'язань. Дивіться, для населення коефіцієнт гучний 0,5, для підприємств 0,25 – те, що можна перевести. Наступне – це використання максимально те, що ви говорили, відновлювальних джерел енергії, де тільки можливо. Заміщати газ, і якщо дорожче, ніж електроенергія, то дешевше, ніж електроенергія, заміняти електроенергію. Да? Я нонсенс кажу, але це, ми закликаємо це робити. І останнє – це для того, щоб переходити на ці джерела і на ефективні технології потрібні кошти. Коштів мало, тому дуже рекомендуємо. Дуже багато діє програм, як закордонних, так і українських. Це і НЕФТО, це USAID, це СІДА, це ЮНІДО, це муніципальна енергетична реформа, це ЄБРР. Я розумію, процедура складна, але все більше і більше підприємств її проходять. І те, що якщо для побутового, просто для населення, Держенергоефективності, ви знаєте, діє 20% на заміна котлів з газових на твердопаливні умовно, компенсує держава 20%, а для ОСББ утеплення будинків і інші заходи, такі як терморегулятори і так далі, компенсує 30-40%. В ході наради не раз виникала полеміка. Це ще раз засвідчило, таку зустріч організували не задля галочки, а заради того, щоб спільно напрацювати рішення і прожити зиму з якнайменшими незручностями.
А тим часом літо досягло свого апогею, і в Джерельці розпочалася друга табірна зміна. Як це було, дивіться у нашому наступному сюжеті. Сонце в зеніті, музика і десятки пар захоплених очей на Майдані. Дитячий табір компанії «Хмельницькобеленерго» прийняв нове поповнення. В Джерельці стартувала друга літня зміна. Аби привітати дітлашню з цією подією, дорослі вже традиційно відкладають усі свої справи і їдуть сюди, на урочисту лінійку. Компанія «Хмельницькобеленерго» прагне кожен раз для вас якийсь приготувати сюрприз. І щоб ви знайшли щось нове, то те, чого не було попередній рік, коли ви тут відпочивали. Ми прагнемо зробити все, щоб дітки, які в нас відпочивають, щоб їм захотілося сюди повернутися і приїхати на відпочинок ще раз і привезти ще своїх друзів. Ми профспілки дякуємо Олександру Леонідовичу Шпаку, тому що він, фанат цього здоровчого закладу, робить все, щоб дітям було добре. Щоб діти відпочивали, щоб працівники обленерго одночасно могли оздоровлюватися профілакторією. Вітаючи юних мешканців Джерельця із початком зміни, дорослі ностальгійно згадували свої дитячі роки. Ту пору, коли на них не лежав тягар відповідальності за квартальні плани і річні показники, а літній відпочинок був довжиною 3 місяці. Ви повинні оздоровитися, прийти до навчання здоровими, адже ви майбутнє української держави. Саме яку ви її збудуєте, такою вона буде. Перш за все, хочеться вам побажати, щоб ви були здоровими, щасливими, щоб нарешті над нашою Україною настало мирне небо. Ви тут, на своєму місці, своїм духом допомагаєте тим хлопцям, які на сході воюють за нашу державу, за нашу неньку Україну. Хай час перебування в таборі залишить вам найкращі спогади про наш табір Джерельці, про наш Подільський край. Трудовий колектив публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» зробив під керівництвом генерального директора Олександра Леонідовича Шпака, зробив все те, щоб ви себе відчували тут комфортно. Ці неповторні 3 тижні табірної зміни вихованці Джерельця згадуватимуть весь наступний рік. Адже саме тут хтось із них знайшов нових друзів, хтось вивчив нових пісень, хтось позбувся комплексів і відкрив у себе незнані досі обдарування. Від знову вам всім здоров'я. Дай Боже, щоб вам цей відпочинок пішов якраз у горі. Використовуйте всі можливості для активного відпочинку, щоб ви дійсно розпочали новий навчальний рік з повними силами, повними можливістю покращувати свої знання з метою стати гідними, активними будівниками нашої незалежної держави. Вже традиційно на літній відпочинок до Джерельця прибули і діти харківських енергетиків. Їх тут приймали і в першу зміну, і тепер у другу. Завдяки турботі колективу «Хмельницькобеленерго» тутешньому дитячому містечку є чим похвалитися. На новенькому з голочки стадіоні вже проходять спортивні баталії. Завершується й облаштування глядацьких трибун, які будуть обладнані за останнім словом спортивної моди. Бажаємо вам, щоб ви не тільки добре відпочили, а щоб в кінці відпочинку показали себе в змаганнях, в бігу, в шахах, щоб показали свою рухову активність, щоб вона пішла вам на користь. Дозвольте мені від обласного відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури «Золотий Олімп». Це олімпійці, які створили цю організацію. Вручити подяку, яка оголошується Шпаку Олександру Леонідовичу, генеральному директору ПАТ «Хмельницькобеленерго» за створення матеріально-технічної бази для здорового способу життя, розвитку фізичної культури і спорту, постійну підтримку ветеранського спорту. А ще тут не нав'язливо і щодня роблять вихованцям щеплення патріотизмом. Адже любов до батьківщини не в помпезних гаслах і шароварах, а саме в такому відчутті плеча товариша, який готовий за тобою йти хоч у вогонь, хоч у воду, хоч на урочисту лінійку. На цьому час нашої програми вичерпано. На все добре. Зустрінемося за тиждень.